Подивіться, будь ласка, на ці фотографії. Це вирубка схилів в Карпатах Національного парку Синевир. Нам багато разів казали по телебаченню, що вирубки в Карпатах на схилах заборонені. Насправді це далеко не так. Ліси рубаються, і причина, що вони недосконале законодавство. Корінь зла всіх цих вирубок – це так звані санітарні рубки, санітарні правила в лісах України. Завдяки їм дозволяється рубати ліс в лісах усіх категорій захищеності, в тому числі в заказниках, в заповідниках. Тобто, наприклад, якщо нам кажуть, що в Карпатах рубки заборонені на висоті, взагалі заборонені рубки, то це мається на увазі заборонені лише промислових рубок, тобто до висоти 1100 метрів. Вище рубати ліс все одно можна завдяки санітарним рубкам. Такі самі події відбуваються на Поліссі. Просто мало хто про це знає, тому що на Поліссі немає такої ерозії, яка виникає, наприклад, в Карпатах. Бачимо теж типовий поліський ліс. Рівнина повністю вирубана, нагадує степ. Нагадаю, таких прикладів дуже-дуже-дуже багато. Ось. І це стає певною системою політики нашої лісової галузі. Ця система, вона взагалі повністю ігнорує природоохоронне законодавство. Тобто при проведенні будь-яких рубок має бути враховуватись наявність рідкісних видів, зокрема. Але лісові господарства абсолютно не враховують наявність видів червоних книг чи будь-яких інших видів. Лісова галузь вся побудована на суцільних міфах, які узаконені певними лісівничими нормами. Треба сказати трохи слів про ці міфи. Зараз ми вам розповімо про ряд цих міфів, на яких побудована наша лісова галузь. Так, доброго дня ще раз. Отож, всі ми, Андрій, з самого початку сказав, що всі ми колись чули в дитинстві, в школі, що лісівник – це людина, яка вирощує ліс, яка його береже і так далі. Але сьогодні у нас в Україні є 300 тисяч людей, які працюють в лісовій галузі. Це одна з найбільших галузей, які є в Україні. 15% лісу і 5% 15% України, які є лісом, і 5% України, які є степом, сьогодні фактично належать, знаходяться у руках цієї галузі, в руках цих 300 тисяч людей, які виховані певним чином. І на превеликий жаль, коли ми спілкуємося з лісівниками в різних регіонах, ми чуємо одні й ті самі стереотипи, які, здавалось би, звичайно, це не всі люди, але є стереотипи, які виховуються в цій галузі. І ми чуємо речі, які однозначно несумісні з дійсністю. Наприклад, лісівники вважають, що якщо ліс не вирубати, то він згниє. Цю фразу ви почуєте в кожному лісгоспі по всій Україні. З іншого боку, лише Україна, остання країна, яка чомусь вважає, що в лісі не можна лишати мертву деревину. Саме завдяки мертвій деревині у нас є і безпека, зменшення масштабів парникового ефекту, і більшість всього живого, що живе в лісі, воно живе дякуючи тому, що там є мертва деревина. В європейських країнах до 30 кубометрів мертвої деревини зберігається на гектарі, а у нас лісника просто лісінспекція штрафує, якщо він допустить мертву деревину на своїй ділянці. З іншого боку, дуже часто від лісівників ми чуємо, що будь-який ліс, він має бути, він є посаджений. І коли ми, наприклад, від людини, яка здавалася, не має вищої освіти, чуємо фразу, зокрема, тут є фотографія прекрасна, перекреслена з Іваном Северином, директором нині Національного парку Гамільшанські ліси. І людина, начебто з вищою освітою, говорить, що навіть мільйон років тому дуби хтось саджав. Ну, чи це нормально звучить? Звичайно, це не нормально звучить. Завдяки тому, що є такі стереотипи про те, що мертва деревина – це є, від неї ліс гниє. Якщо є сухе дерево в лісі, з нього чомусь мають поширити шкідники і ліс знищити. При тому, що на мертвому дереві не живуть ті комахи і ті живі організми, які живуть на живих деревах. І з іншого боку, коли люди, які мають такі стереотипи, потрапляють в умови, коли вони можуть приймати рішення, і основний класний приклад, мабуть, що власний Іван Северин, директор Національного парку Гамільшанські ліси. Ще два роки тому ця людина добивалася на скасування Національного парку, бо працівники парку ловили його на браконьєрстві, на самолітній групі. А сьогодні цю людину лісагентство призначило директором самого Національного парку Гамільшанські ліси. І людина, тільки прийшовши, каже, звичайно, ми будемо вирубати все, бо парк запустили, це взагалі не парк, а якісь там чигирі, бур'яни, тому треба його вирубувати, розчищати. І вже сьогодні там ми почалися і рубки трохи, і прокладка доріг, без просто він проводить і так далі. Тобто ми не є противниками лісника як професії, лісника як людини, яка піклується про ліс. Адже дійсно 15% України складають ліси, і більшість з них посаджені. Вони не можуть просто, їх не можна просто залишити непризволяще. Але
рішення, які приймають люди, які відповідають за ліси, вони не можуть бути раціональними в тому дикунському вигляді, в якому ми маємо сьогодні. Ми кілька років поспіль намагалися боротися з вирубками в окремих точках, в окремих заказниках, в окремих національних парках. І врешті-решт зрозуміли, що боротися проти окремих точок неможливо. Треба нищити всю цю систему. Система збудована на кількох недосконалих законах. Ми не виступаємо проти взагалі рубки лісу. Ми не кажемо, що взагалі треба заборонити всю рубку лісу в Україні. Ми кажемо, що потрібно враховувати потреби біорізноманіття. Тобто, враховувати наявність рідкісних видів, рідкісних біотопів при проведенні рубки. Лісники повинні це робити згідно статті 46 Лісового кодексу України. Але вони цього не роблять. Наразі, на жаль, відбувається бездумне знищення лісу. А бездумне знищення лісу має бути покарано. Знищення лісу буде покарано! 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 У нас є цілий ряд претензій до нашої лісової галузі. Власне, завдяки цим претензіям ми назвали День лісника Днем екологічного трауру. Тому що ці претензії, вони просто несумісні із збереженням біорізноманіття. Зокрема, як ми вже казали, наша лісова галузь повністю ігнорує нашу флору і фауну. Тобто, якщо ми знаходимо в якомусь лісі популяцію орхідей, які в Червоній книзі України, ми пишемо до лісників, у вашому лісі ростуть орхідеї. Згідно Червоної книги України, ви маєте свої зберегти. Вони відповідають, що в них їх там немає. Повністю ігнорування, з яким просто, ну це просто повна маячня і повний абсурд. І цими словами це назвати ми не можемо. З другої сторони, в Червоній книзі України сказано, що більше половини видів Червоної книги мешкає саме в лісах. Ми писали запити в лісгоспи України, і з усіх лісгоспів отримали відповіді, що в них цих видів немає. Як це може бути? В Червоній книзі України написано, що вони там є. Біологи, науковці, коли знають, що вони там є. А лісники не знають. Знову ж таки, черговий абсурд нашої лісової галузі. Інакша причина, що більше половина рубок лісів в Україні відбувається так званими санітарними рубками. Що собою являють санітарні рубки? В ідеалі це мають бути допоміжні рубки, які, скажімо так, готують ліс до промислових рубок. І так як ці рубки допоміжні, вони мають складати менше половини загального об'єму рубок, значно менше. У нас санітарні рубки складають більше половини всього об'єму рубок. Чому так? Тому що, згідно нашого законодавства, їх можна проводити в заповідниках, на схилах гір, на берегах річок, в зеленій зоні Києва і інших міст, в усіх-всіх містах. Тому лісники на цьому просто відмивають шалені гроші. І знову ж таки проявляють шалену неадекватність, коли знищують останні діброви, і в той самий час в останніх степах саджають соснові монокультури, які через 2-3 роки вигорають, і маємо ні степу, ні лісу. Яскраво бачили, можна подивитися в цьому плакаті, яскраво приклад цього базилузу. Крім того, лісники часто підпалюють ліси для отримання підстав проведення санітарної рубки. Факти підпалу лісів неодноразово фіксувалися на фотокамери, на відеокамери, в інтернеті безліч відео, які свідчать про підпали лісниками. Тому що коли вони підпалюють ліс, вигорає підстилка і дерева обуглюються знизу. Але деревина зберігає свою якості. Але вони мають змогу виробити, виписавши санітарну рубку. Жодного лісника за це не було покарано. Але ми маємо факти знищення цілих лісових масивів. Зокрема, Самарський ліс – це унікальний ліс в Дніпропетровській області, найпівденніший сосновий бір. Як я вже казав, лісники проводять рубки в межах заповідного фонду, що взагалі неприпустимо безглуздям. Ну а зараз ми пропонуємо вам подивитись ліс баченням лісника. Пройдемось екологічною стежкою лісника. Що ви бачите на цій фотографії? Скажіть, будь ласка, що ви тут бачите? На людей не дивіться, які ви тут бачите дерева, які ви бачите ліс? Хороший, красивий. Гарний ліс, так? Гарний ліс, кажуть. Старий, до речі. Так, да, дуже старий ліс. Дерева більше 4 метрів в обхваті. Але як на це дивляться лісники? Ну, у нас
Є такий прилад, називається, значить, окуляри лісника. Через ці окуляри можна подивитися на світ очима лісника. Ну, на них фокус в тому, подивіться, уважно, що на них вже написана підказка. Куди не подивись, все треба вирубати. Лишається знайти причину. Отож, ми дивимось на ось цей ліс, який ви сказали гарним очима лісника, і бачимо, що він перестійний, йому більше 60 років. Цим деревом понад 300. Як це так, їх досі не зрубали? Отож, цей ліс треба зрубати. Перевіряємо. Ось, на фотографії той самий ліс, але інша ділянка, ми бачимо, що з нею відбувається. Проведені санітарно-оздоровчі знаки. Юра. А що ми бачимо на цій фотографії? Правда гарний ліс? Гарний, але... Знову ж таки, інакший світогляд. Подивимось окуляри лісника. Ми бачимо ліс у відному руху. Лісники кажуть, що цей ліс мав критично низьку повноту насаджень. Треба його відновити. Так відбувається відновлення лісу. Ви не повірите, це в центрі великого лісового масиву. Це не поле, це не степ, це ліс. Був. Але лісники зробили лісом те, як вони мають його бачити. Дивимось сюди. Це ви на цій фотографії бачите. Правда, гарні великі сосни, здорові такі сосни, правда? Мало хто таке бачимо. Але це є, мабуть, розсадник шкідників. Давайте подивимось окуляри лісника. В окулярах лісника ми бачимо, що якщо на старих соснах заведуться шкідники, то вони обов'язково знищать весь ліс навколо. Перевертаємо плакат на інший бік і бачимо, що з цим лісом відбулося, якщо дивитися на світ такими окулярами. І зараз... І ситуація така, що ці окуляри, які ми так імпровізовано зробили, на яких вже написана підказка, вони діють в усіх лісах України. Тобто на рубку в будь-якому лісі, який є на території України, незалежно, чи це є в заповіднику, чи це є в національному парку, чи це високо в горах, чи це на території Києва, на рубку в будь-якому лісі можна знайти виправдання, вибравши правильний тип санітарних рубок. От, тому, власне, ми спробували це візуалізувати такими окулярами, але, на превеликий жаль, люди, які дивляться на ліси, вони навіть не через такі окуляри бачать, вони це бачать своїми очима, в той час, як нам з вами, треба майструвати собі такий спеціальний прилад, щоб зрозуміти, що будь-який ліс треба зрубати. Я сподіваюся, що зрозуміли, в чому полягає проблема наша, що лісагентство – це головний ворог лісу, головний знищувач лісів України. Ліс агентство ворог лісу. До речі, сьогодні зранку відбувався круглий стіл, на який ми запрошували представників лісової галузі. Вони його вчергово проігнорували. Чим знову показує, що в них або немає аргументів, або вони не хочуть з нами спілкуватися, тому що вони. І, можливо, лише заробляння грошей, вони нічого не хочуть змінювати. Втім, висуваємо ряд вимог. Ми висуваємо ряд вимог, які необхідно реалізувати для того, щоб зберегти надалі наші ліси. Зокрема, ми вимагаємо посилення контролю за виконанням лісовими господарствами України, законів України про Червону книгу України і про охорону навколишнього природного середовища України. Ми вимагаємо посилення контролю за виконанням постанови Кабміну про Зелену книгу України. Ми вимагаємо виконання статті 46 Лісового кодексу України, згідно якого лісники мають обстежувати ліси на предмет наявності рідких видів організмів. Ми вимагаємо виконання статті 7 Закону України про природно-заповідний фонд України. В цій статті прямо сказано, що на території природно-заповідного фонду заборонено прийняття діяльності господарського заповідного фонду. От тут подивіться на цю фотографію. От лісники вважають, що це не сходить заповідному фонду. І вони такі кажуть, що такі рубки санітарні не є причиною пошкодження заповідного фонду. То чомусь така думка лише в лісників. Всі ми розуміємо, що є така рубка, і отака от рубка. Що це явно пишуть? Нічого добра від цього лісу немає явно. Воно все очевидно. Але очевидно всім, крім лісників, на жаль. Також ми вимагаємо переглянути санітарні правила лісів України. Тому що, як я вже зазначав, санітарні правила – це головна причина всього цього безглуздя, яке відбувається над нашими лісами.
Я хочу сказать, я была посторонний человек, но вот я прошла и заметила. Значит, я воспитывалась в третьем интернате на Толстого, где музыкальная школа. Бульвар Шевченко, Богдана Хмельницкого, Ивана Франка. Было посажены деревья интернатом номер 3. Их срубывают. Ну как так можно? Моими только руками мы посадили, я посадила деревьев, наверное, 200. Их нету. Их просто убивают все. А они же ничего не сажают. Взамен ничего не сажают. И поэтому, вы знаете, обидно просто наблюдать. Почекайте, сьогоднішній. Зараз так про нашу мову. А на ракітном, вон, єті на ракітне, а на ракітне єті поселок Піщаний. Я багато таку, повірте, все це бачу. А діло йде о том, що вони вирубають ліса і продають ці землі олігархам. Почекайте, зараз мова йде не про те. Строять неізвісно що. Почекайте, мова йде не про те. Не про це? Не зовсім про те. Не про те? Ви будете рідні ситуації. Хорошо, скажіть, про що йде мова. Розкажіть подробніше. Лісники вирубають, що таке старі діброви, наприклад, ну, та фотографія, наприклад, так? Юрко, покажи, будь ласка, цю фотографію. Вирубають такі старі діброви, вони саджають там ліс, але вони саджають там соснові монокультури. Соснові монокультури, це вони надзвичайно збіднені за біорізноїттям. Насправді, таке треба руки обривати, коли вирубають такий ліс, і дубовий, з нього саджається соснова монокультура. Тому що із соснової монокультури такого лісу не виросте. А коли це робиться в межах заповідного фонду, за таке треба не лише руки і ноги обривати. Ну от це от як їхати по ракітному, от як їхати на ракіта поселок Піщаний, от таке от твориться. А тепер до вашої уваги. Это же деньги. Продают и строят базы. Правильно. Ну, дивіться, значить, і в нас насправді, ну, сьогоднішній день ми оголосили днем траурним, і в кінці Андрій скаже, власне, що ми пропонуємо далі. Тому що акція, на яку, ну, ніхто, до нас ніхто зранку не прийшов в інформагентство РІА Новості на прес-конференцію, на яку вони підтвердили, що прийдуть. Ніхто не вийшов зараз, і, в принципі, в цьому не було б ніякого сенсу, якби хтось вийшов і сказав, та не переживайте, у нас все законно. Але ця акція, це тільки початок довгострокової кампанії проти рубок, в принципі. Проти того, що рубки сьогодні ведуться без врахування інших законів, без врахування адекватних якихось уявлень про те, як це має вестися. І тому з цією акцією ми тільки починаємо довгострокову кампанію. І траур трауром, але у нас є один маленький позитивний момент. Я прошу хлопців його піднести сюди ближче, може хтось з вікна подивиться. От. В принципі, так, ні-ні, мабуть, щоб поставити відносно нас. До журналістів. Так, щоб всім було видно. От, ми вирішили, що кожен присутній, і може хтось, хто проходить курс, журналісти, можуть спробувати себе, ну, якщо вам сподобався погляд очима лісника, спробувати себе побачити в ролі цього лісника. Давайте спробуємо обережно повідчепляти знизу, починаючи. А потім хто висотній зверху. Так, зверху обережно відчіпляємо зверху. От. Отож, у всіх присутніх є унікальна можливість вперше в Україні сфотографуватися в ролі лісника. От. Тому я не знаю, я думаю, що для того, щоб ніхто не соромився, хто-небудь перше підійдіть. От, нічого страшного, я думаю, що учасники акції, взагалі всі, хто тут стоять, не соромляться такої штуки. От. І от подивіться, будь-хто, хто з вас спробує себе в такій ролі, він однозначно не буде личити цьому образу. І це значить, що цей образ не дуже правильний. І тому будь-хто, хто з вас туди подивиться, він буде виглядати кумедно. Ну подивіться, що хтось, не соромтесь. Андрій, ну ти, наприклад, будь-хто з вас, хто подивиться в цю штуку, він однозначно буде виглядати кумедно і буде виглядати не на своєму місці. І це тому, що такий образ лісника, він не є правильним. І ніхто, мабуть, не хотів би, щоб його запам'ятали саме в такому образі. Але я пропоную всім на цьому моменті прийняти участь в такому фотографуванні, щоб все ж таки даурний настрій трошки розвіяти. О, Юрко непогано. О, Юрко, да, вписався. Ще далі, отже, ми оголошуємо сьогоднішній день офіційним днем початку лісової кампанії за реформування лісової галузі і за збереження природних лісів у природному стані. Ось. У нас з'явився зараз слайд, який можна знайти в гуглі пошуку, вбивши лісовий блок, або забивши адресу природа.nva/forest. Цей сайт, так, лісовий блок, забивайте в гуглі лісовий блок, там буде наш сайт.
він зараз наповнюється, слідкується оновленнями. З часом на ньому вже є багато чого корисного, з часом з'явиться набагато більше цікавих матеріалів і розслідувань. Більше того, ще я скажу з приводу сайту, тобто я ще раз повторю те, що сказав Андрій, що сайт можна знайти в інтернеті просто по фразі «лісовий блог», ви відразу його побачите. На сайті, так, воно буде за першим посиланням, це єдиний сайт в інтернеті, який має таку назву. Так от, на ньому є контакти, і за цими контактами ми хотіли би, щоб ця компанія дійсно була всеукраїнська. Зараз така сама акція, ну там, правда, своїми фокусами відбувається в Дніпропетровську, але ми хочемо, щоб такі ж рухи, проти, не проти вирубки конкретного скверу, тому що це є система, бо конкретної ділянки лісу, а рух за те, щоб рубки лісу велись адекватно, щоб він став масовим. І тому ми сподіваємося, що за контактами на цьому сайті інші люди, організації будуть приєднуватися, повідомляти про факти вирубок. На жаль, цих фактів дуже багато, але досі ніхто не витрачає свій час на те, щоб спробувати це подолати. Тому, власне, доброго дня, шановні друзі. Я бачу, тут зібралися більшість людей, яким не байдуже наше довкілля. Я Станіслав Гуменюк, співголова громадського руху опору «Врятуємо Полісся». Ця тема стосується нас. Але в нас на Поліссі, в центрі Житомирщини, насувається величезна екологічна катастрофа. Всі ви знаєте проблеми видобування сланцевого газу. До цього піднялася ще проблема видобутку корисних копалин ільмені, титану і руди в 6 регіонах Житомирщини. І обласна рада дала дозвіл на видобування ільмені, титанових родовищ корисних копалин в 3 районах Житомирщини. Зокрема, Злобицьке родовище, яке обласна рада виділила, це близько 800 гектарів, із них 700 гектарів унікального лісу на річці Ірші. Я хочу, щоб все-таки громадськість, екологічні організації прилучилися до нашого руху опору і спільними зусиллями, так як розкручена тема видобування сланцевого газу, правда, вже трошки пізно закручена, коли вже розкручена, коли вже отримали дозволи, підписані договори з великими компаніями. Поки що титанову небезпеку можна зупинити, можна зберегти легені України, Полісся, поряд з Карпатами. Я всіх вас запрошую. Тільки що відбулася передача на радіо «Аеро», можна подивитися в інтернеті, де частково, скільки було часу, ця тема розкрита. У нас є фільм «Титанові хроніки», у нас є маса прес-конференцій на рівні області. Я всіх запрошую до співпраці. Давайте збережемо свою землю, свою країну і свої. І не дамо Україні все-таки стати сировинним придатком, тому що вирубка лісів – це сировинний придаток. Людині необхідно дві речі. Ліс необхідний – це глина і дерево. З цього можна будувати будинок. Ми продаємо цінні матеріали, замість цього труємо себе сатангіпсами, МДФами і тому подібне. Дякую за увагу. Отож, ми почули важливу інформацію. Насправді, сам родом з українського Полісся, Житомирського. І чув про цю проблему, займаюся теж, як це вражає. Так що ми будемо слідкувати за новинами, бо титановим кар'єром. А підсумовуючи сьогоднішню акцію, ми дякуємо всім, хто прийшов. Слідкуйте за нашими новинами. До нас приєднуйтесь, ми всіх запрошуємо до нашого руху приєднуватись. Так що разом подолаємо наше лісагентство. Дякую всім за увагу.